Продовжуємо розбиратись у підсумках зустрічі в Парижі та у завданнях на наступні 4 місяці, щоб продовжити роботу нормандського формату. Тепер наш гість Олександр Мартиненко, гендиректор агентства «Інтерфакс Україна», один із найдосвідченіших українських медійників, який був в Парижі та бачив роботу нашої делегації. Пане Олександре, я радий вас вітати у цій студії. Ну що, ви особисто були присутні, спостерігали, так би мовити, ізнутрі цей процес. Які ваші враження від Нормандії? Ну, не те, що ізнутрі, тому що все ж таки там за столом делегації не сидів. Вони відокремлені були. І так, що ми, в принципі, кулуарні чутки, це все ж цікаво. Так, кулуарні чутки були, і ми зустрічалися з делегацією, говорили після того, як все закінчилося, вночі вже. Ну, от. І я вам скажу, що, в принципі, звичайно, люди не... Це було дуже ризиковано, я думаю, для української делегації, для президента Зеленського, така на участь в такому саміті, тому що все ж таки для нього це перший досвід дійсно реально серйозної високої політики. Тому що це не двосторонній візит, це не протокольні зйомки, це абсолютно жорстка розмова в 8 фактично годинна з одним із лідерами взагалі світової політики. І тому, я, наскільки я знаю, дуже багато, ну, дехто з делегації, вони хвилювалися, тому що як він себе поведе. І я вам скажу, що після того, як ми все закінчилося, ми говорили з членами делегації, вони всі були, знаєте, такі радісні і знаєте, відлегло. Тобто він приємно здивований. Він зміг, да, він зміг. Спочатку, кажуть, хвилювався дещо, а потім вже війшов в такий ритм і абсолютно не програвав ні в чому. Так що... Я думаю, що це для нього дуже хороший досвід. Давайте до перших результатів. Ви відчули рух до миру після зустрічі у Парижі? Після офіційних заяв? Ми відчули, що рух до миру буде дуже довгий, на жаль. Ми відчули, що швидкого шляху не буде. Наскільки я знаю, українська делегація сподівалася, ну, дехто з членів української делегації сподівалася, що Росія буде більш гнучка. І, наскільки я розумію, були якісь такі... посили з російського боку, що це може бути. Тому сподівання були на більш серйозні кроки, наприклад, там спільне патрулювання, про що вже говорилося, там поліції і міліції, а з ОБСЄ, з представниками. А були сподівання на участь в тристоронній контактній групі українських представників, тих, хто родом з Донецька, Луганська. До речі, це питання ще під не вирішено, я думаю, що воно ще буде обговоритися. Але насправді позиція Росії, вона залишилася абсолютно такою ж, яка була, вона не змінилася. І тому, я думаю, що і не сталося якогось прориву, який дехто очікував. Я, чесно кажучи, не дуже. Я думав, що це дійсно буде відведення сил, обмін полоненими і якісь, значить, карта дорожня на майбутні, на наступні там 3-4 місяці. В принципі, так воно і сталося. Ну, карти в нас як такої нема, але в нас є, мені здається, непросте домашнє завдання після цієї зустрічі для України. Ну, по-перше, придумати, що реально робити з мінським форматом, так? Чи можна його виконати, чи можна його переписати? По-друге, що робити з дуже складними політичними питаннями щодо, наприклад, виборів на території ОРДЛО? Чи зможуть наші політики все це виконати? Ви знаєте, майбутнє Мінських угод – це насправді питання не тільки України, Росії, а взагалі Європи, і Німеччини, і Франції. Я просто хочу звернути увагу вас на слова Ангели Меркель, які дослівно на брифінгу звучали таким чином, що Мінські угоди не висечені з камня. Я, чесно, мені здається, що це головний взагалі підсумок цього саміту. Тому що, знаєте, вона людина, яка їх фактично писала. Да? Вона і Путін залишилися, і все. І вона за ці 5,5 років зрозуміла, що вони не працюють. Вона просто бачить це. І вона не хоче відходити від активної політичної діяльності, маючи під собою ці... Ну, скажімо, прямо мертві Мінські угоди. Вони, як символ. Можна тоді сподіватися, що маючи такого маститого союзника, як Ангела Меркель, або нам вдасться дотиснути і переписати хоча б деякі пункти? Кіно. Або і наступністю, так. Да. Я думаю, що буде наступність, буде позиція те ж саме. Знаєте, позиція України, і ми говорили з експертами українськими, мова не йде про переписування угод. Мова йде... Вони кажуть обережно про модернізацію, модернізацію. І, або їх якось оновлення. Тобто
всі пункти, як і в Мінських угод, які прописані, вони фактично мають бути виконані. Але їх порядок, їх там деякі чином тональність, ну, крім Конституції, там є серйозні проблеми. Ну, я вам хочу сказати, що хоча б хронологію так поміняти, так, це вже так. Можна було вийти я з думаю, що кризи. Якщо до цієї позиції приєднається Франція, позиції Німеччини, Я думаю, що це буде. Будемо на це сподіватися. Я дякую вам за цю розмову. Гендиректор агентства «Інтерфакс Україна» Олександр Мартиненко відповідав на мої питання.